Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні розповімо про Полтаву, де успішно розв'язують критичну для більшості регіонів держави проблему з побутовими відходами. У залі керівництво Полтавщини всіх рівнів зібралось на запрошення Асоціації міст України. Вирішують одне з найважливіших питань регіону – що робити з твердими побутовими відходами. Місця утилізації в середньому заповнені на 60%, а в деяких районах уже переповнені. На жодному з полігонів, де утворюється інфільтрат, його не знешкоджують. Це може спричинити бактеріальне забруднення ґрунту та поверхневих вод. Щоб запобігти екологічній загрозі, місцева влада консолідуватиме зусилля. Сьогодні окремо якась адміністративно-територіальна одиниця не в змозі вирішити цю актуальну тему позитивно, в короткі терміни і на високому, відповідному, якісному рівні. Тому що для цього треба шалені кошти. Лише протягом двох останніх років у місті Кременчуці в переробку сміттям інвестовано 420 тисяч євро. Перший етап нової програми передбачає закупівлю майже 900 контейнерів та 4 одиниць спецтранспорту на 9 мільйонів гривень. А ось запровадити програму роздільного збору заважає ментальність. Колеги кажуть, що 20%, але я вважаю, що десь 70% сміття наші мешканці кидають в баки для так званого остаточного збору. І вони все рівно потребують остатньої переробки на полігоні, на сортувальній якійсь техніці. Більшість звалищ працює без належного оформлення документів, кажуть в управлінні навколишнього середовища. Лише 10% місця видалення відходів паспортизовано. Ми говоримо сьогодні лише про збирання і утилізацію твердих побутових відходів, а про рідкі нечистоти чомусь не говоримо. А це є комплекс, і його треба розглядати. Є сектори приватної забудови, там, де сьогодні вигрібні ями, ну і таке інше, забруднення навколишнього середовища. Ми також розробили проєкт, реалізуємо, сьогодні вже до третього етапу реалізації приступили, повністю переводимо на централізовану систему каналізації приватний сектор забудови. Загалом на Полтавщині понад 900 сміттєвих полігонів. Щороку в регіоні збирається 1,5 мільйона кубічних метрів твердих побутових відходів. Держава обіцяє допомогти, але за рахунок приватних інвесторів. І далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю голови Полтавської обласної ради Івана Момота. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо з головою Полтавської обласної ради Іваном Момотом. Вітаю вас, Іван Михайлович. Вітаю. Сьогодні нещодавно відбулося спільне засідання регіональної дорадчої ради та Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Яка ситуація склалася у Полтавській області щодо утилізації твердих побутових відходів і які перспективи, на вашу думку, розв'язання ось цієї проблеми? Ми сьогодні винесли це питання на спільне обговорення для того, щоб все-таки ті проблеми, які існують, це не полтавські проблеми, ви знаєте, що є загальноукраїнська проблема утилізації твердих побутових відходів і не тільки твердих побутових відходів. Але ми повинні не ховати голову в пісок, а ставити ці питання і загалом, об'єднавши зусилля і органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, громадськості, просто людей, жителів міст, сіл і селищ Полтавської області вирішувати ці питання. Ці питання вирішуються у Полтавській області і є приклади позитивного досвіду. Як приклад можна назвати місто Миргород, де ще з 2006 року ведеться роздільний збір твердих побутових відходів. Це місто Кременчук, місто Хорол, місто Карлівка і інші населені пункти, Шишацький район, де теж певні новації у плані збору і утилізації твердих побутових відходів. Тому от ми сьогодні зібрали всіх зацікавлених для того, щоб ще раз викреслити, визначити ці проблеми і показати шляхи їх вирішення. Ну, як ви були свідком, розмова відбулася дуже конструктивна і зацікавлена, і ми почули і багато питань проблематичних, які ще раз поставлені представниками органів місцевого самоврядування, але й почули досвід роботи деяких регіонів, де ці питання вирішуються успішно, і якщо ми його будемо поширювати, передавати, я думаю, що це позитивно вплине на загальну екологічну ситуацію в Полтавській області. А скажіть, будь ласка, яким чином держава допомагає вам у вирішенні саме цієї проблеми?
Ну, от на мій погляд, що все-таки це в першу чергу це завдання місцевої влади, місцевих органів влади, це їх зона відповідальності. Але і держава повинна зрозуміло приймати в цьому участь, ну, в першу чергу, в вирішенні в законодавчому плані питань, пов'язані із проблемами забруднення, проблемами утилізації. Ну, як приклад співпраці із державою, я можу навести приклад, ми зараз реалізуємо в області програму утилізації пестицидів, тих хімічних засобів, які непридатні для обробки зараз в сільському господарстві. З державного бюджету на ці цілі виділено 4,5 мільйонів гривень. Ми з обласного бюджету виділили 4 мільйони. І зараз на сьомій сесії, буквально тиждень назад, додатково ще 4 мільйони виділили із обласного бюджету. Ця робота вже ведеться. Проблема, яка існувала більше 20 років, зараз починає вирішуватися. Ми вивезли ці засоби хімічної обробки рослин вже із Котелевського, Шишацького, Диканського районів. Продовжується робота в Глобинському районі. І надіюсь, що разом із державою, разом із підтримкою фінансової держави, ми зможемо ті речовини, які в області, а їх більше 700 тонн накопичилося в Полтавській області, за ці два роки вивезти і утилізувати з території нашої області. Питання щодо проєкту держбюджету 2012 року. Чи вдається знайти порозуміння із Києвом в питаннях формування бюджету області і місцевих бюджетів? Ну, я був на презентації бюджету держави у Верховній Раді. Бюджетний процес тільки починається. Ми зараз працюємо в робочому порядку, і виконавча влада, обласна державна адміністрація працює із Міністерством фінансів. Іде така робота, скажімо, робочий процес. Деякі питання узгоджуємо. Приємно, що державний бюджет має соціальну направленість, і всі захищені статті, і в першу чергу, що стосується найменш захищених верств населення в Україні, а значить і в Полтавській області, фінансування збільшується в 2012 році. Звичайно, є і питання, які ми ставимо і хочемо вирішити. Зокрема, ми звертаємося до і Верховної Ради, і Кабінету міністрів про те, щоб 50% податку за використання надр не зараховувалося до обласного бюджету, тому що це нестабільний податок. І от, як приклад, ну, Укргазвидобування, які повинні були заплатити до обласного бюджету більше 30 мільйонів, не заплатили його до цього часу живими грошима, а це, ну, впливає і на перевиконання бюджету. Ми мали тоді можливість би використовувати ці гроші для вирішення нагальних проблем жителів Полтавської області. Тому йде робочий процес. Скажіть, будь ласка, проблеми от житлово-комунального господарства, вони є спільними для всієї країни. Можливо, коротко, що робиться для їх розв'язання в Полтаві та області? Звичайно, це досить серйозна проблема, але якимись такими основними, можливо, тезами, якщо характеризується. Ну, перш за все, Полтавською обласною радою прийнята програма розвитку житлово-комунального господарства Полтавської області. В нас також діє програма «Питна вода». Це теж відноситься до житлово-комунального господарства. Так склалося в Полтавській області, що багато підприємств, які опікуються цією проблемою, є це підприємства обласної комунальної власності. Це «Полтаватеплоенерго», «Полтававодоканал», «Лубнитеплоенерго» і багато інших підприємств, які є обласною комунальною власністю. Звичайно, ми опікуємося цими підприємствами і практично на кожній сесії ми через різні можливості, через екологічний фонд, через кошти з розвитку. Ми стараємося допомагати нашим комунальним підприємствам. Зараз на сьомій сесії обласної ради ми схвалили проєкт угоди Полтавської області із Кабінетом міністрів, де конкретні питання, і десь на 70% це питання, які стосуються житлово-комунального господарства. Це об'єкти житлово-комунального господарства, це і побудова
цих сміттєзвалищ, це і реконструкція водогонів. В основному стосується житлово-комунального господарства нашої області. Якщо ця програма буде підписана, а ще якщо буде профінансована, то це буде такий вагомий внесок в розвиток житлово-комунального господарства Полтавської області. Я хочу сказати, що в цілому галузь житлово-комунальна готова до зими. У нас найвищі розрахунки по Україні 89% за природний газ підприємствами теплокомуненерго, які будуть поставляти тепло нашим жителям та і в школи, в лікарні, комунальним підприємствам. Тому ця робота ведеться, є проблеми, але ми бачимо перспективу і працюємо на перспективу. На вашу думку, яка роль місцевого самоврядування у соціально-економічному розвитку громад області? Як ви вважаєте, чи допомагає Асоціація міст України та Полтавське регіональне відділення спільно вирішувати місцеві завдання? Звичайно, так. Я в цьому переконаний і ще раз наголошу, що от сьогодні це спільне засідання, якраз і ми продемонстрували, і зацікавленість представників місцевого самоврядування, в першу чергу сільських голів, селищних голів. Ви знаєте, що асоціація, громадське об'єднання, яке і ставить питання на рівні держави, по вирішенню тих чи інших проблем, а проблеми, от скажімо, ту проблему, яку ми сьогодні обговорювали, вона загальна для всіх міських і сільських і селищних рад. Тому таке об'єднання потрібне, таке об'єднання корисне, і те, що зараз не тільки у нас асоціація діє міст і сіл Полтавської області, така асоціація діє на рівні України обласних і районних рад, і теж в даний час активізувала свою роботу. Мені здається, що тільки об'єднавшись, ми можемо і ставити питання на рівні уряду, президента, Верховної Ради, і я думаю, що і до уже слова громади, виразником яких є асоціації, я думаю, що прислухається і центральна влада. Я вам вдячний за змістовне інтерв'ю і нагадаю нашим глядачам, що це був голова Полтавської обласної ради Іван Момот. Дякую. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненні через агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Партнер програми «Український бізнес-ресурс» – корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.